У світі триває тиждень боротьби з інсультами. Медики кажуть, завчасно попередити можна 80% випадків цієї підступної хвороби. В Україні, за офіційною статистикою, лише за цей рік кількість інсультів зросла на 16%. І не обійшлося без чинника стресу. Отже, наша Жанна Дучак вирішила вкотре перевернути увагу населення до цієї проблеми і зважити людей на перегляд способу життя, на перші симптоми, які не варто ігнорувати. Алло. Що тут зайве? Степан тиждень тому приніс мозковий інсульт. Коли це сталося, поруч була дружина. Вона й викликала швидку. За симптомами запідозрила інсульт. Я побачила трошки, що мова в нього міняється, що не так він не готовий відповісти. Просто от говорить і так якби заговорюється. Наслідки інсульту Степана незначні. Трохи порушені функції мовлення. В лікарні він займається з логопедом та психологом. Відновлюється. Ми зразу на другий день побачили зміни. Трошки мова вже відновилася. Трошки кожен день я бачу зміни, що є зміни. В кращу сторону. Чоловік уникнув важких наслідків завдяки тому, що вчасно звернувся по допомогу, кажуть медики. Адже при інсульті важлива кожна хвилина. Існує так зване терапевтичне вікно. Воно складає для хворих з гострим порушенням мозкового кровообігу 4,5 години. Чим швидше ми доставимо таку людину до медичного закладу, тим більше у неї шансів буде повернутися до якісного, повноцінного життя опісля. Тому що мозкові клітини, вони дуже швидко відмирають. А до 4,5 годин можна надати найнеобхіднішу допомогу, саме провести тромболітичну терапію для того, щоб відновити прохідні судини. Втім, франківські медики кажуть, більшість пацієнтів звертаються запізно. Буває, що чекають день-два, а потім вже бачать, що безвихід, і тоді звертаються в медичний заклад за допомогою. Однак це вже може привести до інвалідизації. При інсульті порушується кровопостачання головного мозку. Воно виникає через закупорку або розрив судин голови. В залежності від калібру ушкодженої судини, чим більше судина, чим більше калібр судини, тим більша ділянка мозку лишається без кисню, тим є більше зона ураження. Медики кажуть, інсульт легко розпізнати. Є кілька основних ознак, які потрібно запам'ятати. Це порушена мова, її розуміння, слабість та оніміння руки, ноги, помітний перекос обличчя, запоморочення, порушення рівноваги, дезорієнтація. Виклики за такими симптомами Христина інколи отримує по кілька за чергування. І останні роки, каже лікарка, їх побільшало. За 9 місяців поточного року було понад 4 тисячі виїздів до хворих з гострим розладом, з гострим порушенням мозкового кровообігу. Всі ліжка практично є зайнятими. Тут у нас є киснева підтримка, киснева терапія при потребі, монітори. За словами медиків, серцево-судинні захворювання є епідемією 21-го століття. Щороку у світі фіксують до 20 мільйонів інсультів. Впродовж року чверть таких пацієнтів помирає, а ще 40% отримує інвалідність. Ситуація в Україні є ще більш невтішна, тому що захворюваність на мозковий інсульт в Україні впродовж останніх років є в півтора, а то й в два рази вище, ніж по всьому світі. Зараз ми маємо ще більше зростання кількості пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Це відбулося впродовж останніх півтора року. Пов'язано це насамперед із війною та стресами, які через неї щодня відчувають українці, кажуть медики. Коли сюди йшли евакопоїзди до нас на Західну Україну, і нам привозили пацієнтів прямо з поїзда, знімали з ознаками гострих мозкових катастроф. А ще медики констатують, що серед пацієнтів з інсультами чоловіків стало в півтора рази більше, ніж жінок. Стресові ситуації, можливо, тому що чоловіки не настільки адаптовані до стресів. Також це можуть бути хронічні захворювання у людини. Найчастіше це артеріальна гіпертензія, яку людина не лікує. Це є ведення нездорового способу життя. Зросла і смертність від інсультів. А ще недуга почала зачіпати людей до пенсійного віку.
Коли ми говорили раніше, що інсульт – це таке захворювання, яке вражає людей після 60-65, то на сьогоднішній день ми зустрічаємо його у пацієнтів значно молодшого віку. Медики наголошують, інсульт можна попередити, стежити за своїм здоров'ям і систематично перевірятися у сімейного лікаря. А за перших симптомів без вилікань звертатися за медичною допомогою. Жанна Дучак, з новою «Автонас», подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».